Доброго дня, шановні слухачі, доброго дня, шановні митці. Ми сьогодні з вами будемо працювати над таким твором, як Успенський собор. Наша головна мета – це зробити начерк всіх елементів і потім розкрити кольорові плями для нашої роботи. Дивимося, де воно, що, як знаходиться. Використовуємо папір формату А5, олівець звичайний HB, офісний, можна сказати, такий. І потроху намічаємо всі елементи, які в нас є. Спочатку робимо загальний начерк, як, де, що воно знаходиться дуже швидко. Може десь пропорцію уточнюємо, використовуємо гумку для прибирання зайвого, да? Тобто, і таким чином наша робота буде збагачуватися і більше цікава буде для глядача. Дуже обережно це все робимо, не натискаючи на олівець. Чому? Тому що папір – це дуже тендітна річ, і його не можна різати, його не можна обрізати. Наша головна мета, щоб воно було дуже м'яко, ніяких гострих ліній, ніяких витирання паперу дуже активного. Тобто все м'яко, легко і повітряно. Так, намітили ці всі елементи, намітили з цього боку. Враховуємо, що приблизно де що у нас знаходиться. А також ми розуміємо, що під час виконання акварелю деякі елементи можуть змінюватися, можна підкоригувати щось, виправити. Тобто на це теж звертаємо вашу увагу. Обережно накидали всі ці елементи. Тобто там що треба, будемо допрацьовувати, десь знаходити якісь переходи, півтона, да? Тобто, ну, обов'язково. Але ж просто намічаємо, де що знаходиться, як воно знаходиться, не сильно натискаючи на олівець. Робимо начерк, павутиння, десь намічаючи, деякий елемент у нас може бути, може, як воно буде нахилятися. Зайві елементи прибираємо за рахунок гумки. Десь тут прибираємо зайві елементи повністю, так, щоб воно у нас не заважало і був м'який більш контур. Також ми це все намітили з цього боку, намітили з цього боку. Тобто так, щоб для глядача було більш-менш зрозуміло і легше було сприймати його, коли ми будемо розкривати кольорові плями. Так, тепер ми це зробили з вами. Десь намітити якісь хмариночки, хоча б деякі, для більшої розуміння, що є простір. І, в принципі, цього достатньо буде для того, щоб зробити далі роботу нашу. Так, зараз наступний етап – це розкриття кольорових плям. Так, розпочнемо роботу нашу. Подивимося, які кольорові плями нам треба розкрити. А для цього нам треба закласти всі плями, наприклад, для початку неба. Беремо блакитний, але з додаванням смарагдового відтінку. Прописуємо в цілому. Користуючись широким пензлем для розкриття загальних кольорових плям,
Також розглядаємо. Тіньові партії. Після цього, коли розкрили тіньові партії, нам треба розкрити кольорові плями. Дерев. Розкладаємо дуже швидко, не дуже розкрили всі ці кольорові плями. Зараз вона підсихає. І потім далі нам треба розкрити нашу структурність самого зображення. Тобто нам треба, по-перше, показати, де є тіні з цього боку, набрати їх, посиливши, де є тіні з цього боку, де тут є тіньові партії. Де тут є тіньові партії?
Де тут є тіньові партії? Наскільки вони в нас проглядаються? Наскільки ми можемо тут набрати жовту? Але так, щоб воно відразу ж якби списувалося. І підсихала ця фарба. Поки треба почекати, поки воно просохне, і далі продовжимо нашу роботу. На початок. Нам треба з'ясувати, які плями у нас вибудовані. У всьому напрямку. Як тут вибудовується ця пляма? Як тут вибудовується ця пляма? Дивимося. Також спостерігаємо, де в нас тут ритміка. Де в нас тут ритміка? Характер цієї плями з цього боку. Характер тут, дивимося. Також звертаю вашу увагу на ці темні плями, які будуть вибудовувати на візуальне сприйняття. Дивимося, так якось у нас виходить. Також дивимося, як тут ця пляма вибудовалася. Характер цієї плями. Підкреслюємо ритм. Уточнюємо.
оточуємо тут цю пляму. Це все опрацювали. Тепер далі нам треба подивитися. Це колись працювало над цим елементом, дати йому просохнути. Закладаємо темні плями з цього боку. Даємо можливість просохнути. Після того, як ми все з вами це опрацювали, нам треба зробити уточнення форми.
оточуємо тут форму. Оточуємо з цього боку форму. Оточуємо тут форму. Акцент наставимо тут в маски. Ставимо маски тут. І наскільки нам треба, наприклад, набрати тіньові партії. Якось тут дивимося. Також вам треба набрати десь тут у нас акцент. Де у нас тут акцент? Де у нас тут акцент з поняття? І можна також набрати трішки тло біля самої архітектури. Підкресливши. Десь хмаринки. Десь якісь півтона. Для більшого сприйняття. Нашого середовища.
також подивитися. Зараз вона підсохла. Ця частина можемо підняти. Десь тут форму. Поставити більш темні маски всього боку. Також. Підкреслити десь тут. Зайвий тон прибираємо. Бережно доводимо дуру до завершення. Дивимося на характер.
тепер дивимося. Десь тут набрати то. І розчерками. Підкреслюємо таким чином хмаринки. Вносимо якісь деталі. Закладаємо перехідний півтон. Десь темним підштриховуємо і тонкими лініями. В принципі, можна зайве прибрати і достатньо для етюду.
Дякую за увагу.